Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні по проханню свого підписника я хочу показати, як працює висівний механізм китайської овочевої сівалки, якою я сію кукурудзу. Але я зараз можу показати не один варіант, а два варіанти висівного механізму такої китайської сівалки. Тому що я замовляв четверту секцію і просив, щоб вони привезли мені із ложечками, такі, як я і в них купляв, сівалку. Але обманули, привезли не з ложечками. Четверту секцію привезли з таким диском, який набирає зернята і піднімає, насіння і піднімає. Цей, мабуть, висівний набагато дешевший. Але плюс цього висівного, що в нього дуже легкий привід. Дуже легкий привід. В цієї сівалки, що вони привозили з ложечками, я покажу, як вона працює. Привід був зірочка і на кожне колесо. Я переробив привід від коліс. Тому що коли попадає тут по два насіння, дві зерня, дві кукурузинки, наприклад, починає підклинювати. І так підклинювати, що колесо це або пробуксовує, або взагалі юзом йде і не сіє. Бо дуже важкий привід. Чому, я не можу сказати. Все перебрав, перемастив, важкий привід. В цієї сівалки дуже легко йде. Переключається 6 передач, на 6-й саме легше, на 1-й саме важче. То тут на 1-й взагалі нереально садити на цьому висівному. Дуже нагрузка в цьому висівному, що на 1-й, що на 6-й передачі крутиться дуже легко. Зараз я покажу, як працює. Береться, крутиться диск. За цим диском є ще один із такими виямками, у які попадає насіння. Цей диск і той, вони одинаково йдуть, синхронно по таї там. Цей от регулюється, де має падати насіння, от вище або нижче. І стоїть щіточка, щіточка, яка скидає зайве насіння. В тому висівному нема щіточки. Зараз я спробую покрутити, бо самому важко знімати. Щоб вам продемонструвати. От гарно видно. Коли крутиться диск, бере насінину, от видно дві взяло, в тому висівному, що я перед цим брав з ложечками, це все виключено, двойника ніякої не бере, видно, дві, скидає, так поставлю. Краще було видно. От підходить диск і там отвір на сінину. Скидає. От якраз гарно видно по дні. І щіточка щищає. Да, немає. Ідуть таке по одній.
побачу, як воно буде сіяти. І таким чином іде висів. Дуже легкий привід. Хто буде купувати, то є що вибрати. Або такий. Залишки насіння висипаються дуже легко. От відкривається віконечко чи лючок. Але дуже, дуже такий ніжний очет. Не знаю, дуже треба акуратно. Прямо таке китайське чудо. От пластмасовий завісик. Воно вже шатається все. Я не знаю, це вже біда, я не знаю, погибель якась. Одноразове. Але зробили, відкривається, висипається. Залишки висипав і поїхав на другий участок сіяти. Що хочу сказати, що не стоїть таких грошей ця сівалка. Хто може знайти одні висівні механізми, шукайте, хлопці, бо все остальне це, не знаю, все треба переробляти. Ставити сошники, ставити спереді турбодіски, що то тоді буде працювати. А так сошники анкерні не регулюються. Вони залізли в землю. По саме не хочу, по-другому не скажеш. Попробуй потягни трактором. Добре, що я вже поставив колеса, можна регулювати глибину, диски поставив. То йде набагато тепер легше. А як спочатку взяв її, то я намучився, що просто один кошмар. Ага, ще що хочу сказати. В цього висівного механізма, що це я купив, четверту секцію, вже бункер під насіння відкривається. Цих, що в мене 4, ой, цих, що в мене 3, що я купив сівалку, висуваються. Така ще різниця. Тепер продемонструю вам, як працює другий висівний механізм. Ложечки беруть насіння, прижимають по одній насінинці, ведуть вверх, і от там є отвір. В нього скидають. Тут же нема ніякої щіточки, нічого, тому що бере строго по одній насінині. Якщо дві, вони падають. Потім ложечки за цим отвіром відходять, тако відгинаються і йдуть відкриті. Беруть знову одну насінину і піднімають. В цьому варіанті тут двойники ісключені, виключені. Тому моя думка, що цей висівний набагато краще. Зараз я попробую продемонструвати. Оцей крутиться важко. От, дивіться. Прижало, мені погано видно, а одна насінина зверху впала. І от там отвір, і якраз підходить ленточний транспортер, такий резиновий, може буде вам видно. І якраз та іконечко хоп, і на ложечку від того транспортера ленточного, і опускається донизу. Двійники виключені тут. Це набагато краще. Все ідеально по одній насінині падає. Так, прилипає в мене, може буде видно. Це тому, що на зиму я помастив взяв літолом, бо було трохи і ржаве. Та я думаю, щоб не ржавіло більше, я помастив літолом. Зараз я повитираю там. І цього не буде. А так бачите, воно якраз приліпає. Прилипло, навіть видно, що прилипло і не падає. А так все по одній насінині. Раз і кинуло. І транспортер пішло. Таким чином працює. От це все насінини, які прилипли.
треба було розібрати і все вичистити. Але так як поспішаєш, нема коли. І я це обіцяв ще місяць назад зняти це відео про як працює весільний. Цей дуже гарно працює. Висипати залишки, от підпружинений лючок, набагато кращий, хоч він теж такий, ну, як сказати, китайський. Але цей більш надійний. Піднімаєте і залишки висипаєте. Отак. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бо більше в цій сівалці, хто там радіє, що купив її, тут більше нічого цінного нема. Нічого. Тільки висівні механізми. Тому думайте. Шукайте, якщо можете купити висівні, купляйте висівні. То все рівно будете все переробляти. Ставити диски, забирати, ще спереді турбодиски ставити, а те все викидати. Ну так. Така моя думка. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.